новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. За минулу ніч, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко, на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка поліцейські не виявили нетверезих водіїв за кермом. Минулось без ДТП. У Хмельницькому патрульні виявили 3 кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч службу 102 викликали 57 разів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 50 випадків порушень правил дорожнього руху. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, а також непристебнені ремені безпеки та неввімкнені показники руху на поворотах. Першу персональну виставку «Порцелянова експресія» представить у Хмельницькому обласному художньому музеї тернопільський художник Євген Овчарик. За його словами, експозиція відбувається в рамках всеукраїнського проєкту «Порцеляновий ренесанс України», автором якого є Валерій Завершинський. У Хмельницькому буде представлено близько 100 робіт тернопільського майстра. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 16-й годині. Тут роботи виконані в техніці фарфор. Це не є керамічні роботи, а фарфорові. Складність їх в цьому, що від кераміки фарфорове виробництво відрізняється в тому, що температура приблизно на 1250 градусів більше, тобто температура випалу 1250 градусів. І є свої складності в технології. Техніку я використовую свою авторську, мішану. Я собі поставив завдання впроваджувати в кераміку живопис. Каркаси 4 розумних зупинок встановили у Хмельницькому. Сітілайтами та електронними табло їх обладнають в понеділок. Перед цим хмельницькі комунальники підведуть туди електрику та інтернет. Про це нам повідомив Андрій Умінський, комерційний директор фірми, яка встановлює розумні зупинки у Хмельницькому. Нагадаю, каркаси 2 розумних зупинок розташували на вулиці Подільській поблизу першої поліклініки. По одній розмістили на вулиці Бандери біля молодіжного парку і на проспекті Миру біля Сілістри. Міський бюджет гроші на них не виділяв. Це подарунок обласному центру від житомирської компанії, яка обслуговує GPS-пристрої в громадському транспорті Хмельницького. Флешмоб «Привітання з Днем міста» відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови студентської ради Хмельницького національного університету Артур Вінничук. За його словами, учасники флешмобу сформують герб Хмельницького. Відбудеться захід 25 вересня на Хмельницькому стадіоні «Поділля». 29 вересня привітання продемонструють жителям та гостям Хмельницького. Аби стати учасником флешмобу, потрібно попередньо зареєструватись. Вік учасника старше 13 років. Проводимо ми 25 числа, потрібно попередньо зареєструватись, і потім організатори обдзвонять всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього флешмобу, і повідомлять час та місце проведення. Місце проведення, в принципі, вже відомо, це стадіон «Поділля». На стадіоні «Поділля» хочемо утворити якби теперішній бренд міста. Та, скоріш за все, цифрами викласти з людей 587-річчя міста Хмельницького. На сторінках громадської ради міста Хмельницького МГР, так і підписані, там можна знайти посилання на реєстрацію. 13 років бажано, щоб вже було вікові такі обмеження. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!